Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». Мене звати Анна Гребенчук. Сьогодні говоримо про загострення ситуації з коронавірусом. Чи готові українці до нової хвилі пандемії, яка наразі ситуація у нашій області? Гостями нашої студії сьогодні є Тетяна Квітницька. Вітаємо заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА. Та Алла Толчинська, провідний консультант НСЗУ, національна тренерка з ефективного консультування з питань імунізації. Я вас вітаю. Пані Тетяно, почнемо з вас. Вам слово, яка наразі ситуація в області з COVID-19? Чи б'ємо рекорди? Яка смертність? Ситуація в нас ускладнюється кожен день. Ми зараз знаходимося в трійці, в четвірці території України, які показують найбільші і найшвидкіші рівні зростання рівня захворюваності. З всього в Дніпропетровській області захворіло на ковід вже майже 155 тисяч осіб. І щоденно реєструється до 1000 осіб. За вчорашню добу зареєстровано 1042 нових випадки. Це по останній хвилі підйому захворюваності, який розпочався в вересні. Найбільші цифри, які зараз є. Щоденно бригади швидкої медичної допомоги роблять зараз до 300 виїздів на клінічну картину для надання допомоги транспортування пацієнтів з ковідом в стаціонари. І щоденно зараз в стаціонар потрапляє більше 200 осіб. Це стосується як дітей, так і дорослих. Госпіталізуємо ми в більшості людей з середньої тяжкості і важкими станами. Зростає і смертність, це кількість померлих перерахунку на все населення, і летальність, це кількість померлих серед захворілих. І рівні смертності і летальності в нас більше, ніж середні по Україні. Ми там в лідерах йдемо, дуже тяжкі пацієнти. І, наприклад, вчора зареєстровано 33 випадки летальних. Це реєстрація останньої доби. Всього померло вже майже 5 тисяч осіб, 4977 осіб. Це зареєстровано всього тих, що померли. Якщо ми будемо аналізувати рівні захворюваності, то за останні два тижні відсоток змін за 14 днів на сьогодні в Дніпропетровській області становить плюс 42,2%. Це зростання за 14 днів. Загальний рівень по Україні становить 22%. І є території наші в Дніпропетровській області, які показують цифри вище, аніж навіть переріст показника захворюваності по всій області. В нас дуже зараз напружені показники, дуже стрімке зростання захворюваності, йде по Нікопольському району, найвищі показники зараз йдуть і в Дніпровському району по місту Дніпро, вище загальнообласного показника, і що нас дуже так бентежить, це і зараз зростання йде, темпи прискорились по Новомосковському району, Кам'янський район дуже стрімко зростає. Тобто всі території такі, не можна зараз сказати, хто в нас спокійно переносить, окрім, мені здається, реакції населення на те, що навколо перебуває, все інше, то дуже стрімко ми зростаємо. З чим ви можете пов'язувати таке негативне лідерство серед так от відносно інших областей України? Зараз, якщо подивитися, ви маєте можливість кожен день дивитись, як відбувається все. У нас нема таких територій, які зараз перебувають в зеленій зоні. Тобто, якщо відстежувати, як змінюється колір зонування, то, наприклад, Дніпропетровська область в жовтій зоні була лише один день. То ми були в зеленій зоні, один день в жовтій зоні, далі ми перейшли в помаранчеву зону, і з помаранчевої в жовту по одному показнику коливання були кожен день. Один показник переріс індикаторний рівень, тим і в помаранчевий. Він знизився, отак ми коливалися. Але зараз вже 7 територій в Україні показують показники червоного рівня. І Дніпропетровська область теж з 5 індикаторів, які визначають колір епідемічної небезпеки, то нам для того, щоб ми стали в червоній зоні, треба, щоб за двома індикаторами ми більш 3 днів давали високі показники.
Так у нас вже один показник, який свідчить про рівень госпіталізації, зростання рівня госпіталізації, вже два дні поспіль перевищує червоний рівень. Тобто по рівню госпіталізації пацієнтів ми вже перетнули ту межу, коли кажуть, що це червоний рівень. Якщо ми дотягнемо ще один показник, і так вони у двох будуть три дні поспіль, то державне ТЕНЕЗ Дніпропетровська область віднесе, як інші області, зараз ми ждемо рішення, де більше трьох днів, і все, це червона зона, а обмеження червоної зони знають всі. В нас ще ми не перетнули ті 65% завантаженості ліжок з киснем, але рівні в нас йдуть 53, 57, 62, тобто ми вже 50 рівнів завантаженості ліжок з киснем перекрили. І якщо ми перейдемо через 60 і підемо далі відсотків, то буде два показника, нас закриють. А червона зона – то жорстокі обмеження соціального життя. І до цього йдуть всі люди, які не розуміються, що це не якісь штучно вигадані обмеження. Я правильно розумію, в цій хвилі коронавірус більш агресивний? Мало того, що агресивний, в нас зараз і симптоми змінилися. Ми чітко кажемо, що в нас дельта, ми вже навіть не коливаємося, бо ми це відстежуємо, у нас є можливість лабораторно підтверджувати. Мало того, зараз підтверджуються випадки і дуже часто наявності інфікування двома різновидами коронавіруса. Людина здає на обстеження ПЛР, роблять, і в неї виявляється обидва збудника. Таке може бути. Таке є зараз. Тобто в нас йде звичний коронавірус і може йти посилення інфекційного процесу, бо наслаються ще й дельта. А розповсюдженість штаму дельта, вона дуже велика і практично кожен, хто проконтактував, може розгорнути клінічну картину. Більшість госпіталізованих – це літні люди. Або навіть вже ми не ділимо. Ні, ми ділимо дуже, тому що от ми зараз якраз про це говорили з Салою. Ми можемо казати, що не тільки це літні люди. Ми чітко можемо сказати, що 92% всіх, хто госпіталізований, 92% – це невакциновані люди. Невакциновані. І майже 90% з них – це люди старше 60 років. Серед померлих – 98,2%. Це нещеплені люди. І більшість з них – люди старше 60-70 років. Тобто в нас така зараз складна ситуація не тільки з розумінням оточуючих, що треба робити більше відповідально відноситись до того, що робиться в суспільстві. Не особисто з тобою, а що буде від цього в суспільстві. Треба йти щепитись і виконувати чіткі норми гігієнічні. Бо ми не можемо безкінцево відкривати ліжка. Щоденно ми відкриваємо 200-300 ліжок, то в нас, ми працювали вже 1200, 2700, 3200, 3700, 3800, кожен день ми відкриваємо, сьогодні, вчора відкрили майже 300 ліжок, сьогодні відкриваємо ще майже 200 ліжок, тобто ми не можемо припинити в якийсь день, якщо люди не зрозуміють, що треба робити, то ми скажемо, що ми вже не можемо надавати медичну допомогу, вже немає ліжок, вже немає кисню. То я не хочу, щоб ми до цього дійшли, але ж це треба розуміти, що ми це робимо самі. Давайте щодо стаціонару продовжить ваша колега. Пані Алла, скажіть, чи гідні так, чи нормальні умови наразі для ковід-хворих? І от так от багато є думок і кажуть про те, що жаліються, про те, що треба про щось, за щось платити. Як в таких ситуаціях робити так тим, хто хворіє на ковід і знаходиться в лікарні, на стаціонарі? І що держава оплачує, що ні, як отут? Пациенты, которые попадают в стационар по направлению или экстренной, или скорой медицинской помощью, они попадают в больницу, которая имеет контракт с Национальной службой здоровья Украины.
Если человеку подтвержден диагноз ковид, он лежит в больнице, больница получает деньги от Национальной службы здоровья Украины. По тарифам можно посмотреть 133-ю постанову Кабмина, там все четко прописано, как больницы получают эти деньги. Но я хочу сказать, что с апреля месяца 21 больница Днепропетровской области, которая законтрактована с Национальной службой здоровья Украины, получила 356 миллионов гривен на лечение больных с ковидом. Ну и летом вы сами знаете, что ситуация была более-менее спокойная, и у нас меньше было пациентов этих. Ну я не говорю за прошлый год, когда тоже больницам фактически за готовность оказывать нам медицинскую помощь платили деньги, но не в этом дело. Национальная служба здоровья Украины оплачивает лечение пациентов с ковид согласно протоколам Министерства здравоохранения. То есть пациентам платить ничего не нужно. Если в больнице просят деньги с пациента, пациент имеет право жаловаться официально, либо форму заполнять на сайте НСЗУ, либо звонить на горячую линию Национальной службы здоровья Украины на 1677, и можно оставить там свою жалобу по поводу того, что у вас просят деньги в стационаре. То есть Национальная служба здоровья Украины оплачивает полностью пребывание пациента в стационаре, его питание, естественно, и лечение, и анализы, и тестирование. То есть все, за все платит Национальная служба здоровья Украины. Закінчуючи шприцами. Ну, начиная с них, не только заканчивая, да, баночками для анализов, ватки, шприцы, і спирт и все остальное. Зараз ситуація гірша, якщо так і надалі буде, можливо, потрібно буде додаткове фінансування чи смотрите, у каждой зможе, у каждой больницы, которая работает в ковиде, есть руководство, менеджмент какой-то, который управляет этой больницей, и которые сядут и подумают, как им организовать работу в больнице для того, чтобы деньги не вылетали на ветер, а для того, чтобы эти деньги тратились на лечение пациента. Поэтому менеджмент очень важная штука, и посчитать все-таки нужно, сколько команд нужно для того, чтобы лечить этих пациентов, сколько денег мы можем получить, ну, если говорить с позиции больницы, сколько денег мы можем получить, если мы будем, если нагрузка такая-то будет на команды, если у нас столько-то человек, как мы будем оплачивать труд этих людей. То есть все должно быть просчитано, это нормально, это экономика любого предприятия. То есть можно все это просчитать, тарифы есть в постанове, и это достаточно серьезные деньги. Еще один вопрос, вопрос назначений докторов, которые они делают пациентам. То есть есть протоколы Министерства здравоохранения, если согласно протоколу, то денег достаточно. Угу. Какие-то лишние назначения препаратов, которые не входят в протоколы министерства, которые не подтверждены, не являются препаратами как бы доказательной медицины. Да, у нас, ну, у нас, к сожалению, очень многие доктора увлекаются такими штуками, назначают препарат с недоказанной эффективностью. Я не буду их тут перечислять, но это, ну, как бы, это помогает только владельцам аптек и людям, которые производят эти препараты. Все, больше никому. Есть протоколы, согласно которым можно лечить ковид. Де можна знайти, можливо, на сайті? На сайті МОЗ, все є, все доступно. Да. Все докторам, задавайте вопросы докторам, по протоколу мені назначаєте препарат или нет, не вопрос. Ось так, дякуємо. Да. Еще я буквально пару слов хотела сказать, вот буду продолжить такую мысль, которую Татьяна Петровна начала, что это эпидемия невакцинированных людей. То есть мы достаточно расслабились, ну мы, я нет, потому что я привитая, я сделала себе две, все, всей своей семье сделала, все у меня привиты. И при том, что я болела до того, как у нас были вакцины доступные в Украине, я тоже переболела ковидом, и я считаю, что обязательно нужно было привиться, я привилась, и я не боюсь, что я не умру, это точно. Заболеть я могу, но умереть нет. И все расслабились и почему-то считают, что прививаться не нужно, хотя штамм другой, штамм более агрессивный, иммунитет нестойкий, и прививка реально спасает людей. То есть совершенно минимальный, очень маленький процент людей, которые попадают в стационар вакцинированных, очень маленький. И по-прежнему людей это как бы не уговаривает, не заставляет задуматься о том, что есть все-таки меры профилактики, это вакцинация. Дякуємо. Будь ласка, пані Тетяно, яка ситуація з вакцинацією в нашій області? Чи хоче люди вакцинуються? Скільки ще треба людей вакцинувати? Які плани? Чи встигаємо по плану вакцинації?
Медичні працівники встигають по плану вакцинації, бо все, що потрібно було з боку медичної спільноти, на сьогодні робиться. В нас працює 217, ми відкрили пунктів щеплення взагалі по амбулаторній мережі в Дніпропетровській області. У усіх населених пунктах, в селах, в містах, в селищах міського типу, в нас працюють пункти щеплення, куди людина може зайти, отримати щеплення, почекати півгодини, все це внесеться в електронну систему охорони здоров'я, і вона спокійно піде додому, з'ясувавши, коли можна прийти на друге щеплення. В нас є 30 центрів вакцинації, вони не прив'язані зовсім до місця мешкання. Це також і лікувальні заклади, і місця відпочинку, і навіть у нас в Мінорі відкритий центр вакцинації. Тобто це ті міста, де люди можуть просто зайти і теж зробити, не без прив'язування до свого сімейного лікаря. Ми навіть не просимо, щоб у вас був сімейний лікар. Ви можете навіть не підписати декларацію, але ж можна взяти паспорт з ідентифікаційним кодом, зайти і в пункт щеплення, і в центр вакцинації, і вам зроблять щеплення. Навіть можна в дії не записуватися, просто заходити. Не треба вже нікуди записуватись, ми вже забули, коли ми писали, і ми перейшли в п'ятий етап дорожньої карти, і вже щеплимо і в день, зранку, вночі, тільки не щепимо, в суботу, неділю ми робимо щеплення. У нас підготовленою працюють 117 мобільних бригад, які можуть сісти в машину, то поїхати, і де колективи прищепити з людьми, де більше 50 осіб на місце. Ми зараз з мобільними бригадами виїжджали, щепили працівників освіти за місцем, щоб вони мали можливість надати дітям доступ до навчання, щоб вони не навчались дистанційно. Робимо вже все. Сьогодні, наприклад, мобільні бригади працюють в мережі Укрпочта. Взагалі є можливість вакцинуватися будь-де, або було бажання. Ми поїхали вже по почтах і дивитись, бо там є люди похилого віку, вони приходять отримувати пенсію, вони приходять з якимись питаннями. Ми вже там, якщо є умови, вже ми ловимо тих людей і вмовляємо вже там щепитись, бо треба розуміти, якщо є людина поважного віку і в мене є якісь захворювання, треба не побоюватись вакцинації, а треба побоювати, що можна інфікуватись. І інфікуватись можна від людей, які щепились. Бо ті, що щеплені, вони теж можуть захворіти. Можуть захворіти не клінічно, можуть захворіти з легкими проявами якихось катаральних змін чи діарей. Але вони навколо себе всіх будуть інфікувати. А ті, хто не щеплений і побоюється, бо мені вже 60 і більше років, і може бути ускладнення, то може бути не ускладнення від щеплення. То може захворієш, і вже ми не зможемо чи за важкістю стану допомогти, чи по завантаженості і перевантаженості медичної системи, і вже не буде місця, де поїхати в лікувальний заклад і отримати той кисень. І останнє питання, буквально коротко нагадайте, які наразі вакцини так є в нашій області, і чи можна самому обирати, якою вакциною хочеш щепитися? В Дніпропетровській області є три вакцини, які дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вони використовуються і вводяться, підтягуються в ту дію, яку зараз треба всім завантажити у мобільних телефонах. Всі ті вакцини підтягуються. Це вакцина CoronaVac, вона однодозна і дуже проста у використанні, і це проста вакцина, якими така виготовлення цієї вакцини, таке, як всі вакцини, які ми використовуємо багато років для наших дітей. То нічого нового, це така ж вакцина, тільки вона називається CoronaVac. В нас є векторна вакцина AstraZeneca, виробництво європейського зараз ми використовуємо. Вона векторна, вона нова, дуже зручно її користатися, в нас вже зменшились терміни на проведення другого щеплення, вона достатньо є, якщо ви хочете векторну вакцину європейського виробництва, вона в нас є. І в нас є вакцина Comirnaty Pfizer, РНК-МРНК вакцина, якщо хтось хоче таку, що вона нова через нова ту вакцину. І всі три вакцини є на всіх пунктах щеплення, центрах вакцинації однаково і у мобільних бригад. То вже ми не знаємо, що вже можна зробити, щоб люди розумілися, що тільки по тому, що ми не миємо руки, торкаємося до обличчя, не користуємося масками,
закритими і рота, і носа у приміщеннях, у громадянських, не дотримуються соціальної дистанції в 2 метри, а при проведенні яких заходів то 4 квадратних метра на людину, то ми перейдемо в червону зону і закриємо ми знову і спортивні клуби, і розважальні, і заклади харчування, і ресторани, і діти будуть сидіти вдома на дистанційному навчанні, і будуть проводити, можуть бути ускладнення з громадським транспортом. Припиниться планова госпіталізація, буде тільки ургентна. Це такий складний час, ми можемо, це буде вже не такий локдаун, як був, бо в нас є ніша для щеплених. Будемо сподіватися. Бо ті, хто двічі буде щеплений в червоній зоні, він буде вести соціальне життя. Так. Будемо сподіватися, що не доведе Дніпропетровська область, так не дойде до цієї червоної зони. Дякую, що завітали сьогодні. На жаль, у нас час прес-конференції закінчився. В наших гостях була Тетяна Квітницька, заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, та Алла Толчинська, провідний консультант НСЗУ, національна тренерка з ефективного консультування з питань імунізації. Дякуємо, що були з нами.